я звик до природи. Як це не от до цього не хотілося б звикати, але так стало, що я вже до цього звик. Канада дуже красива і дуже гарна країна. Що класного в Канаді, це те, що тут є все. Тут є гори, океани, озера, водоспади, степи, просто поля. Ну от все, що ви хочете в природі, є каньйони, якісь там, не знаю, все є. І ми живемо в такій провінції, в Альберті, де поруч є Банф, неймовірні гори, і ми туди часто подорожуємо. І не тільки в Банф, ми їздимо в Британську Колумбію. Британська Колумбія взагалі дуже класна така провінція. І ми по роботі дуже часто їздимо в Британську Колумбію. Тобто ми їдемо там 8-10 годин в одну дорогу, і це все через гори, з класними видами, через просто скелясті, озера, провалля. Ти все це проїжджаєш, і це дуже красиво. І я пам'ятаю, коли перший раз я їхав в Британську Колумбію через Банф, ми просто з Ігорем їхали, ми роздивлялись все, тому що це було неймовірно красиво, неймовірно класно. Ну як було, воно і лишається класне, дуже масштабне, об'ємне, красиве. Але зараз, із-за того, що я дуже часто це вже бачу, особливо під кінець літа, наприклад, коли ти дуже часто десь їздиш і бачиш цю природу, я вже до цього звик, я вже їду через таку неймовірну красу, і я вже там сплю там або втикаю в телефон. Тобто, на жаль, до природи класної я вже звик.